Мої вітання. Це програма «Громадський контроль». І сьогодні в нас досить святковий випуск, адже приурочений саме важливому християнському святу Різдву. Сьогодні в нас дуже цікаві гості, дуже для нас велика честь, що маємо сьогодні можливість з вами поспілкуватися. Олександр Зан Фабіан, єпископ Закарпатської реформатської церкви, сьогодні наш гість. Так само, як владика Версонов, і єпископ Ужгородської Закарпатської православної церкви України, владика Ніл, апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії та отець Петро Жарковський, генеральний вікарій Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви. Вітаю вас. Дуже потішно. Цього року це історична подія, що ми будемо святкувати 25 грудня всі разом Різдво Христове. І, звичайно, що дуже цікаво дізнатися про традиції святкування, звичаї. Що хто нового нам, можливо, розкаже, хто, навпаки, обміняється якимось досвідом, щось для себе переймає. І, я думаю, нашим глядачам дуже цікаво почути про святкування у кожній із конфесій. Тому давайте, хто готовий взяти на себе таку відповідальність і розповісти нам про святкування Різдва? Я думаю, давайте з вас і почнемо, владика Версонов. З радістю. Христос рождається. Славімо. Дорогі телеглядачі, шановні співбрати у Христі. Справді, вже досить скоро нас огорнить своїми такими ласкавими обіймами велике свято, Різдво Господа нашого Ісуса Христа. І справді історична подія для нашої України, для нашого Закарпаття, адже як православний світ, більшості православного світу, адже всі знаєте, що 10 з 15 помісних православних церков святкують, власне, Різдво Христове за новоюліанським календарем, тому більшість православного світу буде святкувати 25 грудня. І, власне, і ми, і греко-католики теж святкуємо разом. Тобто це історичний процес єднання, єднання народу навколо не тільки спільної національної ідеї, а ще й навколо духовного, навколо такого величного свята, як народження в оплоті Господа нашого Ісуса Христа. Справді, традиції наші, тим більш українські, вони є величні, унікальні, вони є гарні, вони є милозвучні, адже вони не тільки прославляють Бога, як завжди, на божественних літургіях чи на богослужіннях, вони ще й єднають наші сім'ї. Тому що Різдво Христове починається з такого гарного дійства, як Свята Вечеря, коли за одним столом збирається вся родина, споживаючи 12 пісних страв, де серед яких є головною стравою – це куття, яка символізує собою хліб життя Господа нашого Ісуса Христа. Відповідно, в кожній родині прославляють новонародженого Спасителя українською колядою, яких в нас дуже велика кількість, і всі телеглядачі, і всі, мабуть, і в Україні, і за її межами знають, що українська коляда перекладена багатьма мовами світу, і вона є досить відомою. Напевно, що лише в Україні такі милозвучні і гарні піснеспіви про народження нашого Спасителя. Традиції в нас є незмінні вже, напевно, сотні і сотні років від того моменту, коли на території нашої держави, на території навіть Київської Русі почали прославляти Богомладенця, його народження. Це, звичайно, українська коляда, це, звичайно, відвідування богослужіння, це, звичайно, спільна вечеря, трапеза, коли зійде перша зірочка, так звана різдвяна зірочка, так? І це єднання родини, це любов. Любов між всіма членами родини, яка нагадує нам про те, що, власне, саме ця любов привела Сина Божого у цей світ і привела Спасителя на Голгофський хрест. Бо, як написано, що так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, аби усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Тому, власне, сьогодні, звертаючись до всіх наших парафіян, до всіх людей доброї волі, які святкують вже Різдво Христове 25 грудня, будуть святкувати з усім православним, католицьким світом Різдво Спасителя нашого Ісуса Христа. Хочу побажати найперше миру в наших сім'ях, миру в нашій державі і швидкої
справедливої перемоги нашого українського війська над російським загарбником, який думав, що він переможе нас. Але він нас не може перемогти, тому що з нами Бог. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Само собою, навіть і немає чого додати. Я думаю, взагалі, цього року вже вдруге ми будемо святкувати Різдво в умовах війни. І єдине бажання в українців – це, звичайно, перемога якнайшвидше. Якщо ми всі разом будемо молитися про це, я впевнена, що все у нас вийде, і наші захисники і захисниці повернуться живі і здорові додому. Це найголовніше. Отець Петро Жарковський, давайте з вами поговоримо про підготовку до Різдва. Адже цей період досить такий для вірян складний. Це період очищення. Мир і добро всім. Щиро вітаю всіх владиків тут присутніх, а також всіх вірників різних конфесій з наступаючими святами Різдва Христового і Нового року. Так, переживаємо вже другий рік у складний період війни. Але солідарні з усіма родинами, ми, які також, може, якби сказати, смутно переживають деякі родини свята, тому що немає батька, або батько загинув, або на війні немає престолі вігілійному. Однак ми дивимося в глибину цього свята, яке запрошує нас до радості. А в чому полягає та радість? Ну, перш за все, як ви зазначили, треба підготовитися. І цей час до Різдва Христового у нас називається Адвент. Адвент – це пришестя. Ми готуємося на пришестя Ісуса Христа. Якщо брати по рангу, яке свято найбільше, яке найкраще, то, скажімо, найбільше свято – це є Пасха, це є перемога. Перемога добра над злом, перемога життя над смертю. Але найкраще є свято Різдво. Це є чудове свято, яке Бог дає нам подарок самого Ісуса Христа, свого Сина. І тому і зв'язано це з такими подаруночками. Дітки всі чекають на ці подаруночки. Але перш за все хотів би звернути увагу всіх нас, щоб ми, святкуючи Різдво Христове, не забули, що ми святкуємо. Щоб ми, святкуючи Різдво, не без Христа. І тому і цей час підготовки дуже важливий, щоб усвідомити, приготовити свої серця, щоб місце зробити для самого Христа. Бо там, де приходить Христос, там Він приносить мир, любов, доброту, то, що всі ми бажаємо. І якщо ми через цей час Адвенту, 4 тижні, приготовляємо свої серця, сповідаємо ще, перепрошуємо один одного, і тоді сідаємо за цей вігілійний стіл, щоб була ця дійсно така атмосфера любові, атмосфера благодаті, щоб Бог зійшов на цю землю і між нами. От, і якщо ми приймемо Ісуса Христа дійсно у своє серце, то Він приносить і нам перемогу. Перемога добра над злом і перемога життя над смертю. Тому ці свята, вони мають дуже-дуже глибоке значення. В Закарпатті тут ми маємо дуже-дуже багаті такі традиції. От, і вертепи, і коляди дуже гарні різні, і різні традиції застілля. Ну, я щиро завжди і своїм вірникам пригадую, щоб це все не затьмарило того, кого ми святкуємо. Тому що якщо це все буде на першому місці, там подаруночки, застілля, навіть коляди гарні, можемо колядувати про Ісуса Христа, а Його не приймати. І в тому ціла вся проблема. Тому я би хотів бажати всім людям доброї волі, так як
ангели сповістили мир на землі і людям доброї волі. Щоб ми мали ту добру волю, щоб ми прийняли Ісуса в своє серце, в своє життя, в свою сім'ю. І щоб йшли з ним через це життя. І тоді ми відчуємо дійсно ту благодать і то благословення. І тому всім хотів би побажати цього благословенного вечора, щедрої вечері, і розпочати цей новий рік знову вже з Божим благословенням і йти до перемоги, щоб це в наступному році, дай Бог, щоб ми вже могли святкувати перемогу. Добра над злом. Дай Боже. Дякую вам гарно. Олександр Олександрович, чесно зізнаюсь, найбільше чекала саме вашої з нами розмови, тому що, наприклад, я, на жаль, найменше усвідомлена саме у звичаях святкування Реформатської церкви. Тому я вас буду слухати з дуже великим задоволенням. Може, я чуть-чуть продовжу, як ми готуємось. Четвертий тиждень Адвента – це цей тиждень. Цього тижня у більшості громадах, де є достатньо людської сили, кожен вечір є служба в церкві. І готуємось на святий вечір. Ми говоримо, що 25-го відзначаємо, а 24-го числа – це святий вечір, коли усі прихожани приходять до наших церквів, і діточки привітають батьків. Ну, це свято. Свято. І головне, що на службі прозвучає Боже Слово. Слава на небі Богу. І вже продовження прозвучало. На землі людям мир. І це дуже важливо, тому що ангели, традиція каже, вечором, Святе Письмо каже, вони були в темряві, побачили світло і прозвучали ці речення. І що вони сказали? Сказали, що не бійтесь, не бійтесь. І це дуже важливо у сьогоднішній час, коли у наших серцях дуже багато, дуже часто народжується страх. І ми знаємо, що є від чого боятись. Бояться наші діти, бояться батьки і так далі. І Боже Слово, воно нас піддержує, нас підсилює, що не бійтесь. Що тоді сталося? І це ми відзначаємо. Бог подолав відстань між людьми і між собою. І нас просить, щоб ми подолали відстань один між одним. І цей праздник у нашій спільноті – це і праздник сімей. Що сім'ї, може, цілий рік щось там не було все понятно, не все зрозуміли так, добре, як, так. Да? Но у цей вечір треба все відпустити. І треба відстань один між одним на ноль скоротити, бо Бог цей відстань подолав. Він послав Сина, тому що люди Його почули, почувствували, побачили, щоб не було відстані. І нам це дуже важливо тепер, бо хтось хоче тепер відстань подолати ракетами, кулями. А ми не хочемо так. Ми хочемо відстань подолати тим, чим Бог подолав. І це теж прозвучало. Бо Бог любив світ і віддав любов'ю подолати. Так що ці вечора, вони вже у церкві. Люди готуються на те, що з дитячою вірою повірити ту історію, яку зачитають, яку проповідують. І 25-го приходять уже перед обідом у церкву і беруть причастя. А причастя – це означає відпустити гріхи
пробачити. Нам пробачив Бог, і нам треба пробачити. І це новий початок. Це новий початок у сім'ї, у громаді, у спільноті. І у нас теж наголос є на те, що була ялинка у будинку, щоб були подарунки. І ми теж боремось за те, що чому ми подарунки даємо один одному? Тому що Бог подарив нас сином своїм. І не треба забути про сина, бо багато разів наші очі бачать тільки подарунки. А саме більшого подарунка Ісуса Христа нам треба бачити і показати світу. І я радий, тому що тепер будемо відзначати разом ці свята, і ми можемо разом у своїй праці, у соціальній праці, у тому, що подолаємо відстань, показати людям, прихожанам Христа. Щиро дякую вам, Владико. Ви так маєте таку ж честь, як Владико Варсонофій мав розпочати, тобто така важлива місія, і ви сьогодні завершуєте нашу розмову. Хочеться почути від вас якихось таких слів, які зараз потрібні кожній людині. Це слова підтримки, слова віри у краще. Так, справді, свято Різдва, як було підкреслено, це є свято великої радості, бо та наша коляда, вона це дуже гарно підкреслює. Як сказав Владико Олександр, що Ісус є для нас великим даром, найбільшим даром Отця. То дуже гарно підкреслив апостол Павло, коли каже, що давніше Бог різними способами промовляв до людини, але сьогодні промовив до вас через свого Сина. Так якби подарував нам Сина, щоб Він нас провадив у нашому житті. І коли ми говоримо про це друге наше Різдво в часі війни, вітчизняної війни, в часі дуже непростому для нашого народу, то мені так дуже, дуже до серця є слова святого наших часів, папи Івана Павла ІІ, який завжди любив так підкреслити той такий найбільш людський аспект Ісусового народження. Ніби Він народжується, як наше дитятко, бере на себе наше людське тіло. І Він каже, Він плаче. Іван Павло ІІ чомусь так дуже любив це повторювати, що цей плач дитинки Ісуса є такий, як плач кожної дитинки людської, як був наш плач, коли ми народились. І сьогодні, коли ми знаємо, що в нас в Україні є багато людей, що плачуть, сьогодні можемо сказати, що дуже багато родин плачуть. Тому що дуже є важко, коли вбивають дітей стареньких, ворог не дивиться на людське життя. Ні, тому що вони атакують не лише військових, але атакують людей цивільних. І той плач Ісуса, можемо так сказати, сьогодні є такий дуже близький до того плачу України, до плачу наших людей, до плачу тих мам, які втратили свого сина. Ми так разом дуже часто є на похоронах і відчуваємо так десь зблизька той біль мами, біль жінки, біль дитинки. Іноді стоїш на похороні і бачиш, той хлопчик стоїть над труною тата, і майже 2 години дитинка просто плаче, бо він знає, що тато вже його не обійме. І, власне, той плач дитятка Ісуса є сьогодні дуже близький до нашого народу, до людей, які найбільш страждають. І дуже важливо для нас, от ми сьогодні є разом, ми сьогодні перший раз ми будемо святкувати Різдво разом, як цивілізований світ, як Європа, як цілий світ, християнський світ. І то є великий Божий дар для нас. Великий Божий дар є для нас те, що в часі війни ми так вміємо разом працювати, разом прославляти Ісуса. То є надзвичайно великий дар для нас, і мене дуже тішить те, що ми об'єднані, що сьогодні ми можемо тут бути в цій каплиці, де 200 років була семінарія духовна, тут формувалися семінаристи, майбутні священники, які несли до людей то світло Ісуса Христа. Але найголовніше, що ми разом ось стараємось
про людей, які страждають, що ми хочемо тим людям принести сьогодні Ісуса Христа, дійсно сказати, повторити ті чудові слова єпископа Олександра, що Бог близько, Бог є дуже близько. І літургія всенічного на свято Різдва, вона каже цю чудову фразу, що «З нами Бог, розумійте народи і покоряйтеся, бо з нами Бог». Ми віримо, що сьогодні Бог є з тими, хто найбільше страждає. Ми ведемо війну визвольну, ми бережемо життя наших дітей і наших мам, наші хлопці бережуть життя кожного з нас. І це є справді, ми переконані, що Бог є на нашому боці, що Господь є там, де є правда, а правда є сьогодні з нами. Ісус є тим царем правди, і тому так дуже прекрасно є, що ми є на тій правдивій дорозі святкувати Різдво разом, мати Ісуса між нами, подавати один одному той поцілунок миру і теж казати, що Ісус приходить, щоб витирати сльози і лікувати рани. Щиро дякую вам за те, що сьогодні знайшли час поспілкуватися з нами і для наших глядачів. І наостанок я хочу вам подякувати, тому що ми регулярно висвітлюємо в своїх сюжетах, відеоматеріалах про те, як кожен із вас, кожна із ваших єпархій, кожна із ваших конфесій підтримує Україну. Це і міжнародна співпраця, це і локальні акції на місцях. Це дуже багато підтримки. І тому дякуємо вам за те, що ви об'єднані, за те, що ви з нами, за те, що перемога за нами. І хочеться побажати нашим глядачам, звичайно, тільки віри у краще майбутнє. І завжди всі закликають донатити, а ми сьогодні будемо закликати, щоб напередодні Різдва кожен помолився, кожен поставив свічку за тих героїв, яких нема з нами, і за тих, хто зараз в окопах, хто бореться за наше мирне життя. Дякую вам, з наступаючими святами вас і всіх наших глядачів. Христос рождається. Славімо Його.